Ігор Міщенко родом з Лисичанська, що на Луганщині. У 2014 році добровільно долучився до лав Збройних сил України. Розповідає, бажання захищати країну з'явилося, коли побачив, що на Донбас почали завозити зелених чоловічків. При 150-тисячному численності населення в Лисичанську за Україну виходило около 15 чоловік, за Росію виходило около 6 тисяч. І мені як... Мене там не полюбили, в основному проросійські всі були в Лисичанську, це зараз одумались. І мені треба було виїжджати з Лисичанська, мені спалили хату там. У 24-му окремому штурмовому батальйоні «Айдар» був механіком-водієм танка з ракетно-гарматною установкою. Говорить, назавжди запам'ятав танковий бій у Попасній. Ми йшли лоб-лоб, російські танки, і ми йшли в Попасном лоб-лоб. І там вже всі розуміли прекрасно, що... Дорога в один конец. То, що, допустим, наших танків йшло там 20 штук, російських танків там йшло около 80. Ми думали, що дай Бог вижило. От у мене навіть значок за танковий бой попав нам є. Переїхав до Миколаєва, коли отримав компенсацію від влади на придбання житла. Відтоді вступив до лав морської піхоти. Повномасштабне російське вторгнення Ігор зустрів у Маріуполі. Ми від позиції були, бінокль видно було хорошо. Позиції кілометрів 5 від нас були росіяни вже. Нас з бригади кинули чоловік 17, просто з автоматами. Кинули відвлечь увагу на себе. І повинна була, коли ми відвлечь увагу були ці бронетехніки, повинна була сработати наша арта, наші самоліти, вертольоти. Цього не відбувалося. Ми виходили, от кілометрів 70 йшли. По полям страшно. От коли нас почали бомбити вже з самоліта, будучи ми в Розовці. З самоліта, з вертольотів, з танків, з градів. Воно як, я не знаю, як на підсознанні, я не знаю. От ми стоїмо, ми просто улыбаємося, і воно щось як перемикає. Воно тоді вже не думаєш за це, у тебе земля під ногами горить. Ігор пригадує, у січні 2022 року у Маріуполі у будинку місцевих побачив ікони та хрести, які люди хотіли викидати. Каже, вирішив їх забрати, щоб поповнити колекцію дружини, яка має домашню каплицю. Ніколай Годник, скажімо так, Ніколаївська ікона. Я тоді, 22-му Ніколаю бомбили, коли я вислав ці ікони, це було до повномасштабного. Вислав ікони. Начали Маріуполь зразу бомбити. Уже почалась повномасштабна. Вислав Ніколаю, коли ці ікони, в Ніколаї такі агресивні обстріли прекратились. На улюблене, що це семистрільна, вона охороняє від всього. Вона зроблена, це мені побратим, який в Айдарі служив. Він займається іконами, іменно вся повністю з бурштина. Повністю, тут краски взагалі ніякої, чистий бурштин. В одне время вона мене може... Уберегла, вона була в мене просто в кармані, і осколок пулі попав у цю ікону, це її розбив. Це вона зі мною з 14 по 16 рік була, ця іконка. Статус ветерана Ігор Міщенко отримав у 2015 році. Розповідає, з 14-го року отримує грамоти та подяки. У 2024 році завершив службу за станом здоров'я. Нині чоловік відновлюється. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.